Вітаю вас, друзі! І знову в ефірі телеканалу «Київ» ваша улюблена смачна програма «Смак дня» і я, Ольга Сумська. У новому випуску програми «Смак дня» ми приготуємо нову смачну страву, яка обов'язково стане окрасою вашого святкового столу. Тож, сьогодні готуємо салат з кальмарів із сиром. І для приготування нам знадобляться такі інгредієнти – кальмар, куряче яйце, крекер, сир, часник, майонез, сіль, зелень та паприка. Тож, на плиті у мене вже закипіла водичка, тому попередньо очищені тушки кальмара я зараз буквально на секунди закладаю до гарячої води і одразу виймаю, аби вони не зробилися резиновими. Ось так. І достатньо. Вже виймаю. Чудово. Тепер вони точно будуть м'якенькими. Тож, пам'ятайте, друзі, якщо ви протримаєте їх в окропі довше, втратиться ніжність та соковитість. Отже, відварений кальмар залишаємо на деякий час, щоб він трохи охолонув. Ну, а поки я натираю відварені яйця на середній терці. До речі, британський кінорежисер та продюсер Альфред Хічкок страшенно боявся яєць. До слова, ця фобія навіть отримала назву – овофобія. Натерли яйця. Бажано, щоб вони були саме на цю терку, тому що на більшу буде неестетично виглядати. Перекладаємо в мисочку на терті яйця. Повертаюсь до тушок кальмару. Їх потрібно також подрібнити. І нарізаємо дуже-дуже мілко. Чим дрібніше ви поріжете кальмарчик, тим смачніше буде салат. У нас якраз чудово вийшла така соломочка. До речі, у кальмарів не одне серце, а цілих три. Ви собі уявляєте? При цьому кожне з них з'єднано з одним з щупальців. Два серця качають кров до третього, а останній вже розподіляє кров по організму. Ви помітили, що заздалегідь вже кальмари почищені, там немає хребта, він такий прозорий на вигляд. Цей хребет треба обов'язково виймати перед тим, як ви будете нарізати кальмар. Засипаю кальмар в миску. Ну, а далі натираю сир також на середній терці. До речі, друзі, вважається, що сир має властивості афродизіаку. Тому і не дивно, що цей продукт є одним з обов'язкових пунктів меню весільного бенкету. Маю ось таку чарівну терочку і натираю зубчик чеснику. До речі, у давньому Єгипті чесник входив до раціону робочих, які важко працювали на будівництві. Це було для того, щоб підтримувати та збільшувати сили робітників. Тож і ми збільшимо наші сили, додавши ще один зубчик чеснику. Нам це не завадить. А зараз додаю кілька ложок майонезу та перемішую до однорідності. Трошечки підсолю, звісно. Хоч майонез і солоний, але маємо відчувати цей смак. Ну от і все, наш салат готовий, і до подачі його варто все ж таки тримати у холодильнику. Але я одразу покажу вам, як його можна задекорувати. Викладаю наш салат на крекер. Беремо саме два крекери. Можете їх зліпити між собою. Ну, просто так буде смачніше і святковіше. Можете, звісно, взяти тарталеточки або хлібці, або тости зробити. Все на ваш смак, друзі. Є де розгулятися нашій фантазії. Зверху притрушую паприкою. Для цього треба взяти ось такий пристрій для чаю. Буде дуже зручно. І ось так. Дивіться, як красиво виходить. І ще одну гілочку. Друзі, подивіться, яка краса. Тож салат з кальмарів з сиром можна подавати до столу. За одну порцію у 125 грамів я заплатила всього лише 10 гривень, а містить
порція 211 кілокалорій. Ну, а щоб позбутися їх, як завжди, розповім, що робити. 45 хвилин запальних танців. Година генерального прибирання у квартирі перед святом. Це обов'язково. Тож, приготуйте страву за моїм рецептом і не забудьте розповісти про це. Викладайте світлини у соцмережі, ставте хештег «Смакдня» і позначайте телеканал «Київ». Тож, друзі, до нових зустрічей з вами у програмі «Смакдня». Ольга Сумська бажає вам всього найкращого. Смачного!